хочеш отримати підвищення на роботі? Навчись брати хабарі. За що суддя Уманського міськрайонного суду Людмила Горичківська отримала підвищення і стала головою суду? Не пропустіть у нашому розслідуванні. Ви нас не впускаєте до голови суду? На радчі кімнати я вас не допущу. З вами зустрінемося і поспілкуємося. Чому ви назначили Людмилу Горичківську, тимчасово виконуючи обов'язки голови суду? Рік тому ми розповідали вам про суддю Уманського суду Людмилу Горичківську, проти якої відкрили два кримінальних провадження. На даний час в Вінницькій області в судах, в Гайсинському і Бершівському судах перебувають кримінальні справи відносно цієї судді. Зокрема, це за статтями 368-375 Кримінального кодексу України, тобто зловживання владою або службовим становищем і винесення завідомо неправосудних рішень. А за що ви взяли цей хабар? Я не брала хабар. На ваш судять по 368-й статті. Мене ще не судять, почекайте. Я вам ще раз кажу, я не буду вам роз'ясняти підстави, оскільки справа слухає. Ще. Я не маю права давати ніяких пояснень, оскільки справа слухається, розумієте? Я розумію, але ви не суддя. Суддя не має права розголошувати. А ви як обвинувачувана, ви можете коментувати цю справу? Я відмовляюся від коментування. У 2014 році горе-суддю впіймали на хабарі у розмірі 46 тисяч доларів. Таку суму вона вимагала від удови, що хотіла одержати спадщину після смерті цивільного чоловіка. У тому ж році Вища рада юстиції розглядає заяву про звільнення пані Горичківської з посади судді. Проте у позові відмовили і пані Людмила знову у виграші. Відхилити пропозицію члена Вищої ради юстиції про внесення подання щодо звільнення Горичківської Людмили Володимирівни з посади судді Уманського міськрайонного суду Черкаської області за порушення присяги. Більше того, пані Людмила жодного разу не притягувалася до дисциплінарної відповідальності і тільки двічі. Винятково завдяки нашим правозахисникам її відсторонили від посади. Ми неодноразово проводили акції протесту під Вищою кваліфкомісією, під Вищою радою юстиції. Але у нас за деяких обставин не було розуміння із цими органами. От тому ми почали звертатися до Генеральної прокуратури неодноразово. Також проводили різні заходи. І в результаті все ж таки прокуратура генеральна нас почула, відсторонила суддю Горичківську від повноважень на один місяць і потім повторно відсторонила ще на такий самий період часу. Величезна кругова порука в суддівському корпусі, яка, скажімо, своїх дуже сильно захищає. Наприклад, факти порушення кримінальних справ проти суддів відразу розглядаються Радою суддів України, які виносять рішення, що це, наприклад, вплив на незалежність. Ось лише один з невеличких прикладів неправомірної діяльності Горичківської. 2006-го пані Людмила винесла рішення, через яке у родини Єфіменків забрали їхній житловий будинок за неіснуючий борг у 1500 доларів. 2006 року тривають судові процеси стосовно Горичківської Людмили Володимирівни, яка винесла незаконне рішення. Мінялося вже близько 10 слідчих. Але суд знову починається все спочатку, з першого тому, так як знову помінялася суддя. Це вже в місті Гайсин, чи четвертий, чи п'ятий суддя, який розглядає цю справу, не доводячи до кінця. Одним словом, вони просто затягують справу, свій свого не здає. Однак те, що ми дізналися цього разу, просто шокує. Нещодавно суддю, яку впіймали на хабарі, підвищили в посаді і назначили виконуючою обов'язки голови Уманського міськрайонного суду. Ми не могли залишити цей факт без уваги і навідалися в гості до пані Людмили. Людмила Володимирівна, ми знаємо, що ви нещодавно займали посаду голови суду. Я вже не голова суду. Вже не голова суду, так? Я не займала ні голови суду, вони голови виконуючі обов'язки. Виконуючі обов'язки. Так. А на якій підставі? Ну чому саме вам довірили це? Ну это обратитесь к нашому либо прес-секретарю, либо спікеру, вони вам розкажуть. А довго ви займали цю посаду? Ні, не довго. Скільки? Час? Ну то обратитесь, вони вам все розкажуть. Я дуже вибачаюсь, но. Вибачте. Згідно отриманої нами інформації, виконуючою обов'язки голови суду пані Людмила була 10 днів через те, що діючий голова Юлія Мазуренко пішла у відпустку. І тут виникає лише одне цілком логічне запитання. Чому саме Горичківська головувала у суді? Запитаємо у голови суду. Що ви робите? Ви нас не впускаєте до голови суду? На радчі кімнати я вас не допущу. Ви дивіться, ви бачите десь тут, щоб це писало, що я це на радчі кімната? Знаю, що знаходиться суддя у нарадчій кімнаті. Ще вчорашнього дня? Да. Вибачте, нас не секретар суду не впускає просто
У нарадчу кімнату я вас не допускаю до нарадчу кімнату. Але ми не поспішаємо і дочекаємося, поки Юлія Вікторівна вийде з кабінету. З вами зустрінемось і позначили Людмилу Горячківську, тимчасово виконуючи обов'язки голови суду. Ви можете сказати? Ми з вами спілкувалися з цього приводу буквально рік тому. Ви казали, що вона не відсторонена від посади, тому що ви не маєте на це повноважень. Чому вона не відсторонена? А це питання не до мене. Суду не уповноважена вирішувати вказані питання. І ніяк вплинути на це не можете? Також не можу ніяк чином вплинути. Але виконуючи обов'язки суду, повноваження це ваше назначення. Чому саме вона? Шановні, ви знаєте, що це родина? Я вам пояснюю ще раз про те, що я знаходжусь на роботі. Зараз я перебувала в нарадчій кімнаті. Ну, хіба це одна суддя, скажіть, будь ласка, замість того, щоб її притягувати до відповідальності за отримання неправомірної вигоди, ви її назначаєте головою суду? До речі, чоловік у пані Юлії – перший заступник прокурора міста Умані і потрапив у топ-рейтинг найбагатших прокурорів України. Протягом 2015 року він заробив близько 1 мільйона гривень, про що свідчить його декларація. І це при тому, що заробітна плата у нього 174 тисячі гривень в рік. Непоганий тандем з дружиною у них виходить. А суддя-спікер призначення пані Горячківської на посаду виконуючої обов'язки голови суду пояснив дуже просто. В частині того, що якщо нема заступника, виконує обов'язки голови суду, суддя суду, який має більший стаж роботи на посаді судді. Якщо ми візьмемо всіх суддів, які працюють в Уманському міському суді, то Горячківська Людмила Володимирівна має найбільший стаж роботи на посаді судді. Протягом 11 років точаться суди по справах Людмили Горячківської. Та замість рішення суду – підвищення. Ось вам і судова реформа. А суддя, яка виносить неправомірні вироки іменем України, і досі на посаді. Всі факти, які нам вдалося з'ясувати в ході нашого матеріалу, ми надіслали до Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. І вже найближчим часом чекаємо на їхнє реагування. Згідно з нашим законодавством, з досягненням 18 років кожен громадянин України може безкоштовно отримати 6 ділянок землі, отримати під різні цілі – будівництво будинку, гараж, садівництво, фермерське або особисте сільське господарство. Це стосується будь-якого регіону України та не залежить від місця проживання. Та є одне але – для приватизації землі необхідно знайти вільну ділянку. Це село Макіївка. Тихе, непримітне. Таких в Україні багато. Аби не наближеність до столиці. Звідси до Києва усього 70 кілометрів. Тому за сотку тутешньої землі дають і по кілька тисяч доларів. А прославилося село Макіївка завдяки своєму колишньому голові. Після його правління жодного вільного клаптика землі навкруги просто не залишилося. Тільки уявіть, навіть худобу випасати нема де. Це наші були пасовища. Ми тут випасали дві череди. А зараз немає права. А ось і сам колишній сільський голова Андрій Литвин. Тутешнім очільником він був 10 років і за цей час нагосподарював землі усім своїм родичам і знайомим. Всі яри, горбки, сажалка, геть усе забрано, все до міліметра приватизоване. Що до того? Вся земля його, то для сина зробив, для нової жінки зробив, зараз жіночі. На цьому екс-голова не зупинився і почав землею торгувати. Півтора року назад його спіймали на гарячому, коли він вимагав 600 тисяч доларів, тобто 14 мільйонів гривень за приватизацію 23 гектарів землі. Пана Литвина затримали з поплічником із районного держземагентства Артемом Бродацьким. Подробиці справи нам повідомив свідок, але ми не можемо показати його обличчя, оскільки чоловікові неодноразово погрожували. І з мене одразу прямим текстом мені в лицо сказали 600 тисяч доларів. Я одразу, коли з ним поговорив, я пішов в СБУ і написав заявлення. Бо я от той чоловік, який йому лично давав гроші. Я йому предоплату дав 1 250 000, я йому в кафе принес його. Незважаючи на беззаперечні факти, Андрій Литвин і досі не визнав своєї провини. А ви брали хабар? Ні, звісно. Можна з вами поспілкуватися? Не спілкуюся. А от пан Бродацький навпаки, сам звернувся до нас і дав ексклюзивний коментар. А де саме вас затримали? Всередині? Так, на вулиці. Схема, завдяки якій обкрадали пересічних селян, вражає зухвалістю. Тож дивіться далі, як геніально і просто надумали розкрадати землі сільських громад.
На свій захист пан Литвин запевняє, земельні ділянки роздавав усім бажаючим. Ще хтось з вашого села отримував землю, окрім ваших родичів? Людей. Дуже багато людей. Які це люди? Ви можете їх сільські назвати? Люди. Які? Ну, то заїдьте в село розпитатися. Тож ми вирушили в Макіївку, аби на власні очі побачити щасливих власників дорогоцінної макіївської землі. Я до нього 3 роки ходила, вималювала. Не так і не дав. Так остався без землі. Питаю я Андрія. Андрій, де моя земля? Треба землю Мітька оформляти. Та що сільськогосподарцям землі немає. Нема землі, де взяти, немає. Все прихватізовано. На відміну від того, що звичайним селянам навіть скотину випасати ніде, родичам пана Літвина гріх бідкатись на свою долю. Заяви ваших родичів були серед них? Звісно, були чи не були. Ми громадяни України. Згідно з витягами з реєстру нерухомого майна, на сім'ю Литвина оформлено 16 гектарів землі. Тільки у 2013 році його двоюрідному брату пощастило отримати цілих 5 ділянок для ведення сільського господарства і будівництва. А вже у 2016 році, коли Литвин був під слідством, ще 4 ділянки оформили на його дочку і матір. А тепер виявляється, що вільної землі в межах села практично не залишилось. Навіть нинішній голова розводить руками. Заяв є багато від людей. Є у нас воїни, а то теж планується. Ну що, як у самому селові, то немає такої земельної ділянки вільної. Єдиний вихід з цієї ситуації – провести ревізію. Тільки таким чином можна довідатись, хто і скільки має землі і чи законно це. І на протязі року ми повинні зробити інвентаризацію земель. Але є трохи складності. Для того, щоб зробити інвентаризацію земель, треба через Держгеокадастр, а там воно коштує прилічну суму. І ця, ну, просто у нас бюджет малий. Під час інтерв'ю колишній очільник районного держземагентства не захотів розповідати про обставини затримання. Він мені нічого не обіцяв, і тим більше я її не просив. Все. А чому вас з грошима тоді затримали тут? Ну, це питання вже друге, яке буде вирішуватися в судовому порядку. Але обмовився про саму схему, завдяки якій і розкрадають сотні вітчизняних гектарів. Але тут важливо організувати взаємовигідний тандем сільський голова, представник районного управління Держземагентства. Так як він був сільським головою, він звернувся до нас в управління і попросив, щоб я сказав, як правильно оформити земельні ділянки у власність. Так, а чому вони звернулись не до працівників районного держземагентства, а саме до вас, як до голови? Ну, це я вже не можу сказати, чому. Зараз ми пояснимо, чому. Ось так виглядає звичайне оформлення земельної ділянки. Людина подає заяву в районне управління Держгеокадастру. Там її опрацьовують і готують відповідні документи, які потім разом із заявою відправляють до головного управління, де вирішують, виділяти землю чи ні. І тут ключову роль грає, наскільки правильно заповнені відповідні папери. Ви виконуєте дуже вагому складову, так? Тому що якщо ви неправильно буде оформлена документація, то, звісно, головне управління відмовить, правильно? Так, звісно. Вже через місяць після затримання Литвин та Бродацький вийшли на волю під заставу у 200 тисяч гривень. Відтоді минуло 1,5 роки. І тільки зараз справу почали розглядати у суді. Але дуже повільно. Судом першої інстанції, ну, Фастівським судом, було прийнято таке рішення про повернення прокурору обвинувального акту. Проблема фактично полягала в трактуванні термінів, так? Так, так. Це чергове судове засідання. Тривало 3 години. На прохання прокурора розгляд вкотре відклали через так звані технічні причини. В справі значний обсяг документів і просто фізично неможливо під час одного судового засідання дослідити всі документи. У справі й досі багато запитань. Наприклад, сторона звинувачення чомусь не квапиться із самим звинуваченням. Сказати, що я прямо зараз вам готов сказати, яку міру покарання я готов їм пропонувати, я не можу. Але так в нашій державі відбувається не завжди. Ось вам інший приклад. Нещодавно в тому ж Білоцерківському районі засудили хабарника з районного управління юстиції. Його посадили на 5 років за хабар розміром, увага, лише $200.
Коли у справі поставлять крапку? Відповідь на це запитання команда «Стоп корупції» шукатиме і надалі. Ми відправили до Генеральної прокуратури вимогу взяти цю справу під особистий контроль, аби хабарники понесли повну відповідальність за скоєні злочини. Ось так активісти «Стоп корупції» не дали браконьєрам викрасти речові докази з місця злочину. Що відбувається? Блокують машину, хочемо освободити. Стопкорівці пильно стежили за тим, щоб заздалегідь спланована правоохоронцями спецоперація в селі Трипілля Київської області не провалилась. Ми були в селі Трипіллі, там здійснювався демонтаж техніки, яка використовувалась у перевезенні піску. Ми разом із працівниками поліції, з працівниками прокуратури проводили сплановану операцію. Доки силовики в суді отримували право на арешт екскаваторів, нелегали тричі намагались викрасти їх з місця злочину. Вони хотіли у нас викрасти техніку. Викрасти техніку, яка вже була описана працівниками правоохоронних органів. Водій сів на даний автотранспортний засіб і почав тікати просто по береговій лінії. Але активісти миттєво відреагували на ці спроби та повернули техніку на місце. Раніше служителі букви закону в подібних ситуаціях лише розводили руками. Вивоз того ж незаконної техніки, яка проводила незаконну добичу піска. На це все фінансування якби нету. Це була одна з блискавичних операцій, тому що було демонтовано техніку, яка місяцями там працювала. Тобі ж ніхто не міг нічого зробити для того, щоб вона була зупинена. Але все ж таки правоохоронці разом з громадськістю, разом із судовою гілкою влади домоглися, ну, дійсно, демонтажу. Цієї спільної з правоохоронцями спецоперації громадськість чекала не один рік. І дочекалась після конференції, влаштованої просто неба, посеред нелегально добутого піску. Ми будемо збиратися на цій кучці піску, будемо запрошувати далі прокуратуру, поліцію, щоб вони приїжджали, щоб ми могли відпрацювати алгоритм такої роботи, щоб ми могли а зупинити це і б наказати винних. Адже в даному випадку мова йшла не лише про незаконне збагачення. Стопкорівці вберегли місцевість від неминучої екологічної катастрофи. Єдина мета в нас – це зберегти нашу країну. Ось я бачу цього маленького хлопчика. Як тебе звати? Ростик. Ростик, я хочу, щоб ти і твоє покоління, щоб вони жили в квітучій країні, щоб ми вам лишили дніпровські пагорби, дніпровські кручі, а не марсіанські пейзажі. Команда «Стопкору» прискіпливо стежить за нелегальними добувачами піску і веде з ними активну боротьбу не перший рік. Наразі на рахунку нашої команди майже 20 закритих точок. Щойно ми відхилили всі справи і відмовили в акредитації цьому університету. Це раз. Крім того, призначили повторну перевірку. Це навчально-методичний центр з питань якості освіти, в якому проходять засідання акредитаційної комісії, де остаточно вирішується доля вищих навчальних закладів. Чи відповідають вони стандартам для видачі диплома державного зразка? Я зараз поліцію викличу. Хочете поліцію, щоб вам, я викликала? Я вам кажу, що я маю. Ви хочете, щоб я поліцію викликала? Нащо ви мене штовхаєте? Так, Марія. Резонансне журналістське розслідування «Стоп корупції» про Бердянський університет менеджменту і бізнесу та про його ректора хабарника не дало замовчити проблему неякісної освіти. Яким чином зміг Бердянський університет сьогодні податись на акредитацію? Бердянський університет подав на акредитацію набагато раніше. Потім Бердянський університет звернувся з проханням призупинити розгляд їх справи. Але справу не відкликав. Тому цілком нормально, що вони повторно звернулися вже з іншим листом. Існує певна схема. Ви ж подається на акредитацію, але розуміє, що через певний суспільний резонанс в нього цього разу домовитись не вийде. Тому він просить свої справи з акредитації зняти. А потім, коли шум вщухає, він знову подається на акредитацію по старих висновках комісій. На жаль, це не поодинокий випадок. Тому команда «Стоп корупції» продовжить стежити за тим, які висновки отримують українські вищі навчальні заклади. Клади.